Презентацію нового сезону літнього театру «Морвокзалу». Цього року організатори дещо змінили формат. Фан-зона буде ближче до сцени. Відкриють програму виступів 23 травня концертом Олега Скрипки та Наоні Оркестру. Також у планах на літо приїзд Наталії Могилевської, Ольги Полякової, Гайтани та різні фестивалі. Стендапи, 95-й квартал та Ліга сміху. Окрім того, очікуються і візити справжніх легенд вітчизняної естради. Будет много артистов, которые уже выступали в прошлом году на этой сцене. Будет много новых артистов. Не было в том году у нас здесь сольного концерта Гарика Кричевского. В этом году состоится этот концерт. В этом году будет много фестивалей. Один из главных фестивалей этого лета, фестиваль, о котором я вот несколько минут назад говорил, это фестиваль «Одесса Лайма Рандеву». Нам удалось нашей компании договориться с легендарной Лаймой о том, чтобы ее фестиваль, ее формат, который она сейчас вот 5 лет подряд уже реализовывает у себя на родине в Юрмале, в Латвии, чтобы этот формат перенести в Одессу к нам, на нашу площадку, на сцену летнего театра «Морвокзал». У церемонії відкриття для глядачів виступив гурт «Без обмежень». У серпні очікується презентація їх нового альбому. З новою програмою вони також виступлять у «Морвокзалі». Це 7 треків, це міні-альбом, EP. Наразі записано 5 пісень. Попереду запис ще 2 пісень. Перший сингл з цього альбому був презентований в Палаці спорту. Пісня називається «Зорі запавали». Надзвичайно сподобалась вона слухачам. Ми, безперечно, розраховували на те, що вона сподобається, але щоб аж настільки, я не був впевнений. Нещодавно ми презентували 2-й сингл з цього альбому, який називається «Мільярди». Також шукайте його на всіх офіційних платформах, де його можна придбати. Скоро буде кліп на цю пісню. Потім буде презентовано 3-й сингл. І 25 серпня, як я вже говорив, буде презентовано весь альбом.